Восени у мережі інтернет почали з'являтися статті наступного змісту. З 1 листопада українці не зможуть вступити в права спадщини або дарування. При цьому йшло посилання на існуючу постанову Кабміну номер 231. Ця постанова була прийнята з метою впорядкування правил проведення оцінки нерухомого майна. Для чого це потрібно? Оцінка потрібна для того, щоб визначити дохід, розмір доходу, який отримала особа від продажу нерухомого майна. За словами юриста Наталії Руденко, постанова була прийнята у березні 2013 року і залишається незмінною. Якщо раніше й були питання з приводу оцінки майна, то зараз все працює. Всі ці питання на даний момент врегульовані і ніяких перешкод для оформлення спадщини на даний час немає. Так само і дарування, така сама процедура. У інтернет-статтях також звучить теза, що після смерті близького родича майно відійде у руки держави. За словами нотаріуса, таке майно не є безхазяйним, його можуть успадкувати родичі. Порядок набуття права власності на безхазяйну річ визначається Цивільним кодексом України. Зокрема, стаття 335 передбачає, що якщо річ є безхазяйною, це той випадок, коли, наприклад, помирає одинока особа і у неї немає спадкоємців, але є нерухомість, наприклад, та сама квартира. За заявою органу місцевого самоврядування, це майно може бути визнано безхазяйним. За словами Віталія Кона, за це майно в подальшому за ухвалою суду може бути переданим на баланс територіальній громаді і використовуватися для надання житла пільговим верствам населення чи тим, хто перебуває на обліку. Зараз юстиція звертає увагу населення на ці обставини, на ці нормативні акти, які вже є прийняті. І саме це могло так підштовхнути інтерес населення і засобів масової інформації до цих обставин усіх. До цих всіх подій, які відбулися ще раніше. Хоча ці норми, той самий Цивільний кодекс України, він діє давно вже. Постанова є, вона залишається без змін, і право спадкування працюють, лише варто це зробити вчасно.